Цієї неділі, 6 жовтня, Україна відзначає День територіальної оборони. Один з наймолодших родів Збройних сил, який об'єднав звичайних цивільних українців, які одного разу зробили найсміливіший вчинок – взяти до рук зброю, аби захистити свої домівки. Бригада територіальної оборони сьогодні на рівні з іншими бойовими підрозділами Збройних сил України виконують завдання із захисту батьківщини в найгарячіших ділянках, де точаться бої з окупантами. В нашій студії сьогодні Валерій Шашко, головний сержант, інструктор 125-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України. Валерію, доброго вечора, раді вас бачити в цій студії та слава Україні. Героям слава, доброго вечора. В лютому 2022 року ви зробили такий самий вибір – взяти до рук зброю. Пройшло 3 роки. Не шкодуєте? Не шкодую. Не шкодую, хоча час робить деякі свої корективи, деякі оцінки, дещо вже потрібно поміняти, однозначно поміняти, як і в певних підходах, так і в подальшому А зараз ми дещо спробуємо з'ясувати це, але спочатку розкажіть про бойовий шлях своєї 125-ї бригади. Мені, напевно, простіше буде проаналізувати шлях мого рідного батальйону і роти, в якій я служив. Чому служив? Тому що перейшов останнім часом бригаду. Тому що за всю історію діяльності нашої бригади сталося так, що батальйони ні одного разу вони не займали позицію спільно в одному місці. Тобто ми виконували бойові завдання на різних відділеннях фронту, на які були направлені наші батальйони. Якщо взяти в цілому, наш 219-й Сихівський так званий батальйон 125-ї бригади, він з початку повномасштабного вторгнення, 2 місяці ми пройшли коротеньке навчання злагодження в ППД, а ви розумієте, що означає навчити хлопців, які прийшли, як я ще раз говорю, по оголошенню ВТРО, ми пам'ятаємо перші місяці, що творилося в військкоматах, люди приїздили за кордону, платили хабарі, щоб прискорити чергу, пам'ятаємо ті десятки, сам був 3 рази, і, можливо, можу зараз сказати, що по блату вже прискорив, по знайомству, так, прискорив свій прихід в ТРО. Чому саме в ТРО? Тому що вже і по віку, і так далі, він ще більш дієздатніші, як тоді рахувалось підрозділи, вже нам говорили чекати, а так як певний досвід у мене особисто був з попередньої служби, ще не існуючий на сьогодні державі, я розумів, що я знайду себе в цьому новому з'єднанні територіальної оборони. І, знову ж таки, аналізуючи бойовий шлях нашого батальйону, 2 місяці ми готувалися у Львові, тоді ми заступили на Слобожанщину, де змінили батальйон славної нашої 103-ї бригади. Відбулася ротація з твоєю сестрою, ми зустрілися там також саме в цей момент. Після 7 місяців на східному кордоні ми були переведені на Бахмутський напрямок, де знову ж таки самі гарячі час, це січень-лютий 23-го року, після майже місяця перебування в цьому пеклі наш підрозділ був переведений, батальйон, на відновлення на 1,5 місяця в Конотоп, після чого ми заступили на Сіверський напрямок, і після Сіверського напрямку ми заступили на Запорізький напрямок. Таким чином, із початку повномасштабного вторгнення наш батальйон територіальної оборони, ті хлопаки, які записувались на початках, думали, що вони будуть охороняти околиці і кордони Львова або максимум Львівської області, ми знаходимося на безпосередньо лінії бойового зіткнення. Збройні сили України – найкращий туроператор України, так? Однозначно. Дійсно, що є багато бійців, які вивчають таким чином нашу географію, географію інколи, нашої держави. Інколи можна таке почути, ще й до сьогодні, на 3-й рік повномасштабної війни, що от ТРО, є ТРО, а є окремо Збройні сили України. Вірніше, є ЗСУ, а є окремо тероборона. І що з такою легковажністю, що ось ТРО – це таке собі ЗСУ лайт. Чи чуєте ви таке і що ви можете відповісти? На початках, напевно, навіть і самі тероборонівці думали, що вони не можуть конкурувати або прирівнюватися до Збройних сил України або тих підрозділів, бригад, які були сформовані, які мали історію з 2014 року, або були кадрові бригади, які фактично існували задовго до початку повномасштабного вторгнення і навіть до окупації Донецької, Луганської і Криму в 2014 році.
Але досить швидко до тероборони було добавлено в складі Збройних сил України. Тому що, не дивлячись ні на що, підрозділам тероборони, бригадам різних областей, з тими, де ми суміжно працювали, ми 116-ю Полтавською, зараз ми працюємо 100-ю Волинською, 103-ю нашою Львівською, ми також з Харківськими, з Луганськими. Тобто ми завжди перетиналися десь з якимись силами. Тобто вони виконують однозначно ті ж самі завдання, що виконують і Збройні Сили України. І мало того, навіть спеціальні, тому що деколи й доводилось відбивати, штурмувати. І пам'ятаємо, що і танки захоплювали деякі наші львівські бригади, так, на наступах Харківщині. На Харківщині. І, тобто, трофейні. У нас був один такий жарт одного нашого командира, вищого командира. Ви поки що рахуєтесь піхота або сухопутні війська, але якщо собі віджмете там бронетехніку чи танки, ми вас переведемо в мотопіхоту, так, будете рахувати. Ну, це як жарт, але деколи цей жарт мав якусь долю своєї правди. Ви вже це згадували, але я ще раз нагадаю, згідно закону про національний спротив, який вступив в дію в січні 2022 року, за півтора місяця до початку повномасштабного вторгнення, бригади територіальної оборони мали б початково виконувати завдання лише на території областей, де були сформовані. Відповідно, 125-й, 103-й Львівська мали б виконувати свої, військовослужбовці мали б виконувати свої завдання саме на території цих областей. Але оці дві бригади, 125-та і 103-та, вже третій рік виконують свої завдання на сході, на півдні, на півночі, а деякі з них навіть не поза територією України. Так, вже що є. Подумали чи відчули ви, коли зрозуміли, що вам доведеться їхати на схід чи на північ і брати участь у бойових діях на нулі фактично? І це ж саме я старався довести своїм підопічним, своїм побратимам, що якщо ми хочемо, щоб на Львів не летіли снаряди, щоб навколо Львова не був ворог, то ми його повинні зустрічати не на барикадах навколо Львова, яких ми пам'ятаємо, скільки було набудовано і як вони функціонували певний час тут. Для того, щоб захистити наше місто, і не тільки місто, а всю державу, ми повинні зустріти ворога там, де він наступає. Тобто на тих передових рубежах. Я особисто був впевнений, що це проблема лише декількох місяців, коли ми відправимося на зовсім інші завдання, які планували сьогодні. Це, з однієї сторони, було закономірно і зрозуміло, але, з другої сторони, це вплинуло на багатьох бійців, які думали саме про те, що ти сказав, Віктор, що вони будуть стояти, там 103-я буде область охороняти, 125-та буде охороняти місто Львів, так, це львівська бригада. Так? Оце трошечки був такий перший надлом, перший, можливо, мандраж, з яким треба було вже подальшому працювати. Більшість справилась, але дехто, на жаль, не справився. Якби я попросив тебе назвати найбільші досягнення вашої бригади за цих три роки, що би ти назвав? Ну, напевно, що найбільшим досягненням і те, що я особисто, в чому сам особисто взяв, це оборона північних рубежів Бахмуту. Тобто там були жорстокі контактні бої, там ми зіткнулися з тим, чого більшості і не чекали навіть, що таке можливе, і що це можливо було вистояти. І головним досягненням цього, що не дивлячись на там різні суміжні підрозділи, я навіть не буду говорити, там хто там був поряд, не називаючи їх, я хочу сказати, що наші бійці були замінені лише тоді, коли вони просто вже були виснажені холодом, морозом, втомою, коли вони добами не виходили з окопів і були на своїх рубежах. Це вдалося нам надзвичайно дорогою ціною. Але, якщо говорити про підрозділ безпосередньо мій, наш 219 батальйон і особливо роту, з якою я був там, це, напевно, найбільше на сьогоднішній день найбільше досягнення саме з цього стримання цього натиску вагнерського, який йшов на... Зрештою, якщо не помиляюся, саме там ти отримав поранення. Так, саме там я отримав поранення і довший час проходив всі процедури операції, реабілітації. Я їх закінчив. Чи змінилося застосування озброєння бригади за цей час? Або навіть давай у загальному більше застосування сил територіальної оборони?
Знову, розумію, що це складне запитання. Це складне запитання, і мені не просто його коментувати, тому що якщо ми говоримо за якесь важке озброєння, техніку відповідну, бронетранспортери там і все інше, якоюсь мірою вони поступили в наш підрозділ, трошки потужніші міномети і все інше. Але ми чудово розуміємо, що війна за ті 3 роки вона помінялась. Стратегія, тактика помінялась, засоби помінялись. Зараз виграють в основному ті, хто мають хорошу аеророзвідку, хто мають хороші дрони, скиди, безпілотні апарати. І мають людей, що є надзвичайно важливим, які вміють цим використовувати. Тому що ми бачимо, наскільки особливо у Львові, і не тільки, напевно, в Львові є і різних волонтерських організацій, центрів, які і зайнялись виробництвом необхідних дронів, і передача постійно йде цих дронів, і територіальні громади цілі програми запускають, і ми бачимо, як вони активно кожен тиждень або через тиждень везуть це все на фронт. Але це одне питання. Друге питання – це зараз підготувати фахових бійців і держава вже також повертається, створені сили спеціальних систем, безпілотних систем, так, є завданням, яким саме підготувати. Тому що, якщо ми не будемо випереджати ворога по мінях застосувати цю техніку, або наша техніка, дрони, безпілотні системи, які проводять розвідку, камікадзе і так далі, і тому подібне, скиди здійснюють, якщо ми не будемо випереджати, і систему захисту, РЕБи, тому що ворог міняє частоти, коли ми сьогодні садили на одних частотах, мали засоби відповідні, то через день-два ми вже їх пропускаємо. Це постійне змагання. Це постійне змагання. І операторів РЕБу. Так. Однозначно. Це постійне змагання і це зовсім інша війна. Коли ми говоримо за 23 рік, січень, лютий, Бахмут, коли над нами літали як комарі, тоді ворожі лише розвідувальні дрони, які коригували мінометний, артилерійський вогонь, ракетний вогонь, танковий вогонь, обстріли, то зараз ми бачимо, що за одним бійцем може полювати уже FPV-дрон. І проти нього також треба мати захист для того бійця. Що це? Чи це корок може бути, який виявляє підльот, чи це РЕП окопний, чи це РЕП автомобільний, чи взагалі великі потужні системи, які можуть цілю для купольні РЕБи, які можуть цілу ділянку фронту відкрити і тим самим зберегти життя. Зараз контактні бої йдуть там, де приходиться, де йдуть штурми і де йдуть відповідно наступи. А лінія зіткнення, вона є надзвичайно велика. Набагато довша. Та, набагато ніж, довша. Та, і щоб її утримувати, треба в першу чергу убезпечувати життя цих воїнів, які стоять на СП, які виявляють ці просування ворога або його підготовку до штурму того чи іншого. Але, знову, щоб для того, щоб вони були в безпеці, були, треба оті всі засоби новітні, які в корені поміняли війну. Буквально десь півроку назад, коли чергову партію дронів передавали наші підшефні, так можна сказати, центр підтримки 125-ї бригади. І я буквально за декілька днів до цього почув таку інформацію, що на той час вартість дронів, які були виготовлені і поставлені різними там по державних програмах, по громади, волонтери, вартість дронів, які були поставлені в Збройні Сили України, всі підрозділи, вони знищили ворожої техніки в 4,5 тисячі раз більше, ніж вартість цих дронів. 4,5 тисячі раз вартість техніки, яку вони знищили, вона була знищена. Ми розуміємо, що дрон за 500, за 800 доларів може знищити танк або реактивну установку, яка коштує вже мільйони. Але знову ж таки, в цьому всьому найважливішим, особливо на сьогоднішньому етапі продовження війни, це є збереження життя бійця. Тому що, якщо ми навіть говоримо, я також провожу для себе певну статистику, у тих людей, які прийшли на початках, в тому числі в тероборону, мотивованих, так вони прийшли без підготовки, але в них мотивація, патріотизм був настільки високий, що їм дало змогу стати висококласними на сьогоднішній день бійцями, командирами відділень, вони отримали звання. Найкращий ріст, знову ж таки, з досвіду нашої роди, це можна про мого теперішнього ротного, який прийшов по оголошенню простим солдатам, і сьогодні він лейтенант і керує ротою. Молодий хлопець, якому ще не було 30 років. Це біля сотні людей. Так, зараз там додатково ще ведені з реформацією там
ТРО в Збройні Сили України. Там додавалися ще, знову ж таки, по нових віяннях, це окремий взвод, який займається саме безпілотними системами, ударними дронами. Про людей. Власне, 125-та бригада нещодавно відкрила рекрутинговий центр у Львові, він знаходиться. Яких людей шукає ваша бригада? Людей зараз відшукати важко. Я вже говорив, яких людей, ми в кулуарах проговорюємо, яких людей сьогодні потребує оця нова техніка, військова техніка. Управління дронами, управління безпілотними, розвідувальними літаками, моніторинг, правильна координація і наведення на ціль, все це інше. Це вже зовсім інший рівень. Це не можуть справитись хлопаки, так скажемо, які не мають навіть попередньої якоїсь освіти, угу, технічної, навіть не економічної, більше комп'ютерної, так, айтішники і так далі. Оці люди, вони досить швидко це все схватують. Вони досить швидко навчаються. Зараз вже багато навчальних центрів, які створені в Збройних силах України, вони займаються саме за 2 місяці, вони стараються підготувати таких фахівців. Мені досить просто про це говорити, тому що я є свідком підготовки 2 таких бійців, яких, можливо сказати, рекрутував особисто я, і я слідкую за їхньою військовою кар'єрою. Я знаю, про кого ви говорите, тому надзвичайно велика відповідальність саме і на вас також за цих бійців. Це ваш син. Так? Мій син і мій племінник. Син закінчив і вже в нашій бригаді, він вже працює в 125-й бригаді, він працює в Рубаку, а племінник ще також йде на випуску. Знову ж таки, ми повертаємося до твого запитання. Це було зроблено, коли вони вирішили, знову ж таки, підписати контракт і піти в Збройні Сили, відповідно, це було зроблено через рекрутинговий центр, мобілізаційну, так скажемо, команду нашої бригади, зараз яка вже переформована в мобілізаційний центр. Вони взяли відношення, підписали ці відношення з бригадою, відправили спочатку на базову підготовку, але це вже зовсім інший рівень, в хорошому місці, хороші умови, де заняття вже проводили безпосередньо бойові сержанти, лейтенанти, офіцери, які брали участь у бойових діях, які чудово орієнтуються і передають свої знання і свій досвід на базовій підготовці, а вже після базової підготовки, майже 2-місячна підготовка вже по розвідувальних безпілотних апаратах, знову ж таки, там проводили фахівці високого рівня, і досить такий був щільний графік, кожен тиждень вони здавали екзамени, якщо не здав, значить або повторний курс, або тебе відчисляють, і ти залишаєшся просто стрільцем, навіть такі траплялися, хто не справлявся. Це хороша мотивація. Це хороша мотивація, але ще краща мотивація була, що поряд з тими, ми знаємо, що в кожному підрозділі багато хто виявляв бажання стати дронщиком, як ми говоримо, так, управляти FPV-дронами. Знаєте, в галицьких бригадах дуже часто їх називають літунами. Літунами, так. Літунами. Вони виявляли і самі починали оце, коли вже створені були спеціальні підрозділи, так? І ці хлопці почали літати, навіть успішно літати, виконувати бойові завдання. Буквально десь навіть на днях я бачив один, як на Курщині 103-я бригада літуни знищили реактивну установку, так? Тут день-два буквально. І коли вже вони, і досить багато з них вони набули свій бойовий досвід саме як самоучки, так будемо говорити, але вже під управлінням певних досвідчених людей. І от саме в тих рекрутингових центрах, де проходить навчання, ці, хто вже літали, рік-два літали, вони для того, щоб на сьогодні отримати сертифікат пілота, да, вони все рівно повинні вернутися в цей навчальний центр і пройти це все. І тут вже відбувається, що відбувається в цих центрах. Оті молоді хлопці, які тільки пішли і прийшли без ЗВП і пішли на навчання, вони отримують той величезний досвід тих хлопців, які вже літають. Дуже важливо, щоб цей досвід не втрачався, а передавався всередині підрозділів, мабуть. Валерію, останнє запитання на сьогодні. Якби ви щось могли передати тим вашим побратимам, які зараз знаходяться на передовій, щоб це були слова, нагадаю, вперед день
Дня територіальної оборони. В першу чергу я хочу привітати всіх тих, хто з перших днів і до сьогоднішнього залишається в силах територіальної оборони, Збройних сил України. Кого минули всі негаразди і хто далі виконує це завдання. Всім, хто долучився по дорозі, тому що ми розуміємо, постійно йде якась ротація, заміна. В першу чергу я хочу привітати їх цим святом, гордо нести ім'я тероборонівця, захисника нашої держави. І саме головне, я хочу побажати, щоб вони до перемоги убезпечили своє життя, і якомога швидше вона, звичайно, що наступила. Приєднуюся до ваших побажань. Валерій Шашко, головний сержант, інструктор 125-ї окремої бригади Збройних сил України, був гостем цієї частини нашого ефіру.